Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 31 серпня 2023 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Ось хочу показати незвичний сорт. Це йде сорт ранньо-осіннього терміну дозрівання. Американська селекція під назвою Pink Pearl. Чому незвичний? У нього такий зараз цікавий вигляд, а всередині дуже гарна така рожева м'якуш. Тримається цей сорт вже погано, деякі яблука. Ось, гляньте, який цікавий. На сонці, якщо він буде посаджений, він такий аж помаранчевий на вигляд. А всередині яблучка такого дуже гарного забарвлення. Незвичний смак. Дуже зараз такий запах приємний, виразний. Це яблучко, така прикраса в саду. Бо вигляд класний. І когось отак здивувати, дати попробувати. Всередині така гарна-гарна така рожева м'якуш і дуже смачна. Цей сорт у мене привитий на підщепі М9. Треба його на щось середнє росло щіпати, бо на дев'ятки дуже погано росте. Дуже мале. Є в мене посаджено і на Антоновці, але воно ще не плодоносить, бо яблуні оце тільки третій рік від посадки. З нього я тільки живці ріжу на щеплення. Ну а це в мене плодоносяще дерево на М9 підщепі. Росте дуже погано. Треба щось таке середньоросле. Що хочу сказати? Оце хочу посадити оцей сорт іще. Побільше його і робити з нього сідер. В тому році пробував робити сідер з Ери. І так само пробував робити сідер з Pink Pearl. Смак був просто неймовірний. Дуже гарний такий був рожевий сідер такого кольору гарного з цього яблука, з Ери був такий більш червоний. Смак просто, я його самий-самий перший, я робив, в мене було до 100 літрів сідру, то оці 20 літрів з красномякотних сортів пішли самі перші. І ще бродили моїх, вжарили. Коротше, ну, дуже-дуже класно. Набагато смачніше, ніж з обичних яблук. Оце хочу насадити цей сорт, потім Era, так само хочу насадити Red Passion, Red Moon для сідру, щоб можна було виготовляти сідер, ну, для своїх потреб. І так само ще дуже смачний, класний сорт Hidden Rose. Ну, то зимового терміну досягання, з нього я не робив сідер, але думаю, що буде класно, бо він самий солодкий. Цей солодкий сорт теж непоганий, а Hidden Rose зовсім солодкий. Там теж, думаю, сідер буде дуже класний. Ну і так само цей сорт можна їсти зараз як десерт. Так що, давайте почекаємо десь 5 днів, хай він трохи дозариться, і потім продегустуємо. Сьогодні у нас 4 вересня 2023 року. Давайте побачимо, яка вага у цього сорту. Так, 222. Це, напевно, самі великі. 175. Такий незвичний на вигляд. Такі якісь вони молочно-зелені. З якимсь таким кольором рожевим. Цікавий такий вигляд у них. Трохи віси криво стоять. 242. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. А всередині дуже гарна м'якуш. Давайте ось отак. Ось. Така розовенька. Ця не дуже червона. Ну, давайте. Ось. На сонці воно погано видно. Якщо в затінку, воно така рожевого кольору. Смак дуже приємний. По соку давайте побачимо.
соковита. Ну, в тому році м'якуш була набагато така яскравіша. Чому в цьому році вона така більш бліда, я не знаю. Вона в тому році була ось як оця. Ось отакого кольору приблизно. О. В цьому чомусь вона бліденька. Так, давайте побачимо, який вміст цукру у цього сорту. Так. Так, 13. Але цей сорт є більш солодкий, ніж інші красномякотні сорти. Давайте продегустуємо. Угу. Приємний смак такого літнього яблука. Чому він солодший? Тому що в ньому, як я вважаю, практично нема кислоти. У тієї сильної, яка присутня, наприклад, яблуку Ера. От у нього там кислоти зовсім багато. Так само кислувате яблуко, як на мене, Red Moon, так само Red Passion. У них більше кислоти. У цього яблука кислоти менше. Саме солодке, як на мене, яблуко, це Hidden Rose із красномякотних сортів. І так само ще дуже солодке Moss Pink. Moss Pink, так, яблуко. Воно теж іде отакого кольору, не дуже червоне, такого рожевого більше. Там зовсім кислоти нема, там один цукор. Воно теж такого осіннього терміну достигання. В мене в саду воно ще не плодоносило, але де я його брав, там вже плоди були, я його пробував, то прикольний на смак. Як заплодоносив, вважаю, в слідуючому році я вам обов'язково його покажу.